Софія. Хто там возьміть? Совушка. Софія, а ну-ка, давай отходи от телевизора. Мій син Владислав, лікар-хірург за фахом і великий патріот душі України. Владислав, як уже, мабуть, всі знають, це був хірург, хірург больниці МВД, дуже талантливий хірург, знаю по опиту, так як я сама врач. Він великий оптиміст був, величезний і великий. Великий такий весельчак. Все щось розказує, то свої рибацькі історії. Він страшний, заядлий рибак був. Я його ніколи практично не бачила в плохому настроєнні. Він вмів підняти дух, дух настроєння всіх вокруг, абсолютно всіх. На Майдан рвався, там потрібні лікарі були, медики, він туди рвався. Но в марте у нас началась организация Майдана в Херсоне. И он принял наиболее активное в нем участие. То есть он организовал Красный Крест. Он организовал группу в самообороне. То есть он настолько активное участие принимал, что я в течение полугода практически его не видела дома. Владислав. Приймає рішення іти захищати свою країну. Він сказав, що це його долг, він має бути там, це його країна. Він хоче захистити не тільки своїх дітей, але й всю Україну. От дословно його слова, я не хочу, щоб вони прийшли сюди. Я хочу, щоб у моїх дітей був дом, була родина. Очень много там оперировал, очень много, потому что те моменты, когда он звонил, он говорил: «Вагнер, ты представляешь, там такие ранения», а я оперировал так, говорит, как не оперируют, наверное, вот где-то вот в мирных условиях. Видимо, рядом две машины ехали, он оборачивается и машет, что, мол, все хорошо, и тут же в его БМП попадает снаряд, и буквально всех, кто там был, всех разносит. Мені дуже тяжко без сина. Та я безмежно ним пишаюсь, тому що він дійсно герой. Він не один на всю Україну, їх таких багато. Ну це дійсно герой. Понимаете, он хотел, чтобы Украина стала не просто страной на карте, которую никто не знает, а чтобы об этой стране знали, чтобы она развивалась, и наши дети гордились, что они живут в нашей стране.